Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про атомну енергетику України. Чи вистоять наші реактори перед навантаженням, яке на них покладено після аварії на кількох підстанціях і на теплоелектростанціях? Мені розповість атомник із 30-річним стажем, експерт у галузі атомної енергетики Павло Павлишин, який зі мною на скайп-зв'язку із студією. Вітаю вас. Доброго дня. Найперше розпочну із того, чи допомагають українці насправді економити електроенергію ось ці пікові години з 17 до 23 і вранці з 7 до 10. Чи допомагає це атомникам, можливо, стабілізувати принаймні роботу реакторів? Адже, наскільки мені відомо, розігнати атомний реактор або навпаки знизити його потужність потребує певну кількість часу. Дякую за запитання. Ну, по-перше, безумовно, люба економія сьогодні в частині нашого населення по електроенергії, вона для нас дуже важлива, тому що наша енергосистема працює на пределі, і дуже важлива люба економія нашого населення, яка можлива. Що стосується ядерних реакторів, так, вони дійсно у нас працюють в основному в базовому режимі. Це або там на фіксированій потужності, і режими для них різкого зменшення нагрузки, а збільшення нагрузки, вони не можуть бути весь час. Тому для атомної енергетики так само важливий стабільний режим видачі потужності. Це дійсно. Але чи є небезпечними ось такі різкі перепади, коли буквально цілі міста, як там Львів чи Харків, відмикаються від електромережі через якусь аварію? Для атомних станцій це небезпечно? Для атомних станцій це, ну, з точки зору ядерної безпеки, це має, ну, воно не небезпечне, але ми маємо розуміти, коли ми згубимо велику кількість навантаження одночасно швидко, то збиток цієї електроенергії в енергосистемі, він має десь зменшуватись. Тому це так само погано, якщо стосується, не є в системі або мало в системі потужності маневрів, то безумовно цю функцію виконують атомні станції, а для них ризик зменшення потужності, в будь-якому випадку, це проєктний режим роботи, але, ну, бажано, щоб їх було якомога. Якщо бажано, щоб їх не було, то чи може це призвести до якихось ядерних небезпек, якихось викидів чи щось подібне? Ні. Тобто населення може бути в цьому питанні спокійним, наскільки я розумію? Так. Гаразд. Наступне питання – це взагалі про ось ці удари, багато із яких, як на мене і на думку багатьох експертів, приходилися саме для того, щоб припинити продаж електроенергії української за кордон. Зокрема, із Хмельницької АЕС, як мені відомо, продавали електроенергію до Польщі. Чи вважаєте ви, що це може бути справді ось подібною диверсією для того, щоб зменшити таку енергонезалежність від Росії Європи? Ну, дивіться, наскільки мені відомо, з Хмельницької АЕС напряму не продається електроенергія, тільки я знаю, там цей проект, який був виконаний, він тільки сьогодні в проєкті. Тому продаж електроенергії за кордон відбувається з нашої загальної системи, яка сьогодні підключена до європейської системи. І дуже складно сказати, звідки іде. Є тільки переходи, по яким ми можемо це говорити. Але я не думаю, що основна ціль цих ударів в інфраструктурі – це продаж електроенергії за кордон. Але, безумовно, якась складова частина цього так само присутня. Якщо основна ціль не за кордон, то, напевно, для того, щоб нас буквально залишити без світла, експерти часто використовують такий закордонний сленг, як blackout. Чи можемо ми в подібній ситуації опинитися, що взагалі не буде електрики там декілька днів чи щось подібне? На вашу думку? Ну, на мою думку, і ми дуже добре розуміємо, що такі речі вони можуть відбуватися. Хоча на енергетики дуже серйозна, і Укренерго підготовлена до різних сценаріїв, але це діло случая, випадка, яким чином будуть ці удари, по яким основним
об'єктам критичної інфраструктури, в тому числі електроенергія або розподільчим пристроєм. Якби загально сказати неможливо, але існує весь час, існує, на жаль, такі речі, блекаут. На жаль, так. На Волині, зокрема, можливо, ви знаєте, чи є якісь інфраструктурні об'єкти, які можуть бути вкрай небезпечними і знеструмити фактично там всіх жителів чи взагалі цілий регіон? Ну, ми не маємо права про це говорити зараз, тому що наша зараз розмова, вона буде відкритою, і ми про це не можемо говорити. І взагалі тоді, можливо, ви розумієте, який найгірший сценарій ось цього блекауту може бути десь в нашому регіоні? Ну, якщо буде блекаут, він буде по всій країні, можливо. По нашому регіону, можливо, це як і по іншим, не можна спрогнозувати нічого, тому що, ще раз скажу, у нас система об'єднана, але можуть відключатись і райони, і сім'ї, і міста, і це безумовно можливо, це потрібно до цього готуватися і бути готовим, але треба зберігати спокій і розуміти, що люди, які за це відповідають, повсунені від тих всіх речей, вони працюють і вони професійні, дуже фахові люди, і повірте, якомога скоріше це буде все виправлено. Після ось цих масованих ракетних ударів від росіян, які були цього тижня, наскільки швидко, в принципі, на вашу думку, енергетична система зможе відновитися на повну потужність і працювати ось як до цього понеділка? Ну, це залежить від того, які були пошкодження, наскільки вони серйозні. Я сьогодні там деякі новини читав, і голова «Укренерго» вже заявив, що майже всі міста, села, там наше населення вже заживлено по різним схемам, в тому числі резервним схемам. Люди багато працювали, і наскільки я зрозумів, що на сьогоднішній день якоїсь критики в частині вже немає. Але все одно повністю відновити, це складно сказати, це кожне підприємство оцінює ті пошкодження, які були зроблені, і якось, яким чином виходить з цього положення. Але, можливо, зможете зорієнтувати? Для цього потрібно декілька тижнів, чи то навіть місяців? Ну, дивіться, якщо пошкоджений трансформатор, я так загально буду говорити, допустимо, якийсь блочний трансформатор або підстанція трансформатора, його срок виготовлення нового достатньо довго, там до 11 місяців. Якщо немає резервних, ну от вважайте, що якимось схемам резервним ми будемо зажити і до півроку, можливо, і так, таким чином. Тобто це залежить від обладнання, яке пошкоджене. Далі хочу ще уточнити інформацію у вас, як в експерта в атомній енергетиці, щодо Запорізької АЕС. Всі ми стежимо за ситуацією, з тим, що МАГАТЕ робить усе можливе, аби створити якусь умовну безпечну зону навколо Запорізької атомної електростанції. Але при цьому в тому ж таки МАГАТЕ стверджують про те, що росіяни буквально створили на території атомної електростанції свою військову базу. Чи є це взагалі небезпечно? На вашу думку, подібна ситуація, і адже на цій території можуть здетонувати якісь боєприпаси чи щось подібне? Дивіться, ми маємо з вами розуміти, що на будь-якій атомній станції, на якому об'єкті, де присутні ядерні установки, дуже небезпечно взагалі перебування любої зброї і використання її. Це апріорі так. Тому все тут складно сказати, але це потенційний ризик, безумовно. Взагалі, от експерти говорять про те, що в принципі українські реактори, вони захищені навіть від влучання ракет. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, насправді блоки ВР-1000 вони спроєктовані на витримують падіння літака в куб.
Є дійсно такі розрахунки, не ракета, а літака. Але ми маємо з вами розуміти, що реактор, він не існує окремій споруді, так? Щоб його підтримувати або в робочому стані, дуже багато систем і обладнання працює, які не технічні. Це так само трансформатори, які сьогодні знаходяться на пристанційній площі, це турбіни обладнання. І реактор не може існувати окремо. І якщо буде розрушення от вспомагательних систем, це теж так само приводить до різних проєктних і запроєктних аварій. Тому річ іде не в тому, що попадання в сам будівлю реакторного відділення, а взагалі і в вспомагательні системи, в системи безпеки, які сьогодні працюють на підтримання, так сказати, блоків в робочому стані. Тому це край небезпечно. Гаразд, але окрім того, що росіяни знаходяться на території Запорізької АЕС, вони ще і планують якось її підключити до своєї енергомережі. Як це вплине на єдину енергетичну систему України, як і те, що в принципі найбільша атомна електростанція Східної Європи, чи можливо навіть і всієї Європи, якщо не помиляюся, Запорізька, вона відключена і фактично не виробляє електроенергію? Ну, дуже просто. Ми з вами загубимо 6 тисяч мегаватт потужності. Це майже 50% потужності атомної енергетики нашої країни. Тобто електрики, яка залишилася, може не вистачити, наскільки я розумію, для потреб населення і тим більше для продажу? Ну, це питання досить непросте, складне і... Можу зараз на нього вам відповісти. Тут його не можна розглядати тільки в розрізі Запорізької атомної станції. Його треба розглядати в розрізі всієї енергосистеми, наявності потужності, які у нас сьогодні є в нашій енергосистемі. Угу. Чи вірите ви взагалі, що росіяни можуть підключити чи здатні підключитися до своєї енергосистеми? Тому що, знову ж таки, з технічних міркувань, орієнтуючись з інформації, з засобів масової інформації, я розумію, що це складно технічно. Чи це не так? Ну, до кінця у мене немає інформації, наскільки там вони просуваються в цих питаннях, але... Будемо надіятися, що цього не станеться. Угу. І на сам кінець про побутових споживачів. Багато хто прийняв рішення цього опалювального сезону використовувати якісь додаткові прилади на кшталт електрообігрівачів чи щось подібне замість газу. На вашу думку, чи витримає взагалі наша енергетична система таке навантаження в опалювальний сезон? І чи вистачить електрики всім українцям? Я думаю, вистачить, тому що, ну, це залежить так само від кожного регіону, тому що сіті, які є сьогодні в нашій країні, в кожній області або там селі, вони досить різні з обладнанням, є з запасом, де вони будуть витримувати це навантаження, є де дуже слабкі трансформатори стоять, і взагалі сіті слабкі. Тому це так само залежить від предмета, від кожної області, від кожного населеного пункту і від кожного розподільчого устройства. Але резерв, те, що наші люди роблять, я думаю, що це правильно. Потрібно себе захищати, ну, любим чином, який це можливо. Але із ваших оптимістичних міркувань я зрозумів, що все ж таки українські енергетики зможуть швидко відновити систему, принаймні наскільки це можливо, або ж використовувати якісь резервні канали передачі електроенергії. Ви знаєте, я впевнений і знаю, що у нас дуже професійні і фахові люди працюють в енергетиці. Це одна із таких топових промисловостей в нашій країні. І я багатьох знаю, вони дуже дійсно порядні і дуже фахові люди. Ну, безумовно, все буде залежати від можливих пошкоджень, від інших речей, але нам головне населенню і нам треба з розумінням відноситись до тих можливих якихось ситуацій, які в тебе можуть бути, можливо, десь
кількість світла може не бути. Ми маємо розуміти, що у нас іде війна. Я дякую вам, що вийшли сьогодні на скайп-зв'язок зі студією і за ту інформацію, яку надали. Бажаю вам лише успіхів у вашій нелегкій роботі. Дуже дякую вам, гарного дня і святом. Вас теж. Я нагадаю, що у нас у студії на скайп-зв'язку був експерт у галузі атомної енергетики Павло Павлишин. Якщо у вас залишились додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.